Найпідступніший злочин Росії в Україні, який перетворив колишнє місце розваг на братську могилу. Рік тому путінські вбивці скинули бомбу на Маріупольський драмтеатр. В його стінах на той час від російських ракет ховалися близько тисячі містян. За різними даними, в той трагічний день загинули від 300 до 600 людей. Серед них чимало дітей. І росіяни свідомо цілили в театр, знаючи, що там ховаються люди. Нині російські пропагандисти водять екскурсії по кістках загиблих маріупольців і вигадують нові і нові фейки. І весь світ знає, хто саме винний у цьому нелюдському злочині. Про трагедію Маріуполя у спогадах очевидців, яким дивом вдалося вижити далі. На цій площі закохані призначали побачення, зустрічались з друзями. Містяни збиралися на свята. Одне із семи чудес Маріуполя – так називали найкрасивішу будівлю міста – драматичний театр. Величні колони на вході, під дахом унікальні скульптури, поруч з покровителькою мистецтва – звичайні робітники, металурги та хлібороби. І завжди було багато голубів. Маріупольчанка Ольга Демітко знає майже все про залаштунки місцевого театру. Вона роками досліджувала його історію. Каже, це священне місце. До будівлі драмтеатру, саме на цьому місці, де знаходилася будівля, була побудована церква Собор Святої Марії Магдалини. Саме ця церква, вона була центром таким, яка об'єднувала саме православних вірян. Собор зруйнували у 30-х роках більшовиками. Ольга пригадує, торік лютневого вечора 24-го числа тут, як завжди, була призначена зустріч глядачам. Мав бути аншлаг, усі квитки розпродані. Планувалася вистава «Фріда». Акторка Анна Німаєр на сцену того вечора так і не вийшла, бо, як і всі маріупольці, ховалася по підвалах від обстрілів російських. Це театр. Це на виїзді о 6-й ранку я прийшла. Ми їхали на виїзд, вистава. І от нікого немає. Кицька і театр. Це Трафальдіна із Бергамо. У телефоні Аня досі зберігає світлини з вистав. Видалити рука не піднімається, бо це сенс її життя. Саме ці фото врятувало дівчину на так званій фільтрації. Коли росіяни захопили центр міста, вони затримали Аню. Думали, що військова, навідниця. Перевірили телефон і побачили ці знімки. Вони сміялись, бачили ж світлини з театру, те, що там з вистав. А, актриса погоріла в театру, того театру більше немає. І всім так було весело. І я тоді теж не вірила, я кажу, ні, не може бути, там кам'яна будівля, там з білого каменю, його неможливо зруйнувати. Ну як взагалі, навіщо руйнувати театр? На той час в театрі ховалися десь 1500 маріупольців з усього міста, чекали на евакуацію. Містилися скрізь, де можна, на всіх 4 поверхах, окрім сцени та глядацької зали. Ось тут, в полуподвальному приміщенні, у нас знаходяться люди. Військові та волонтери привозили сюди їжу та воду, приходили люди з сусідніх кварталів. Усі думали, що це одне з найнебезпечніших місць у Маріуполі. Проте російський пілот знав, куди цілився. Навмисно. Бо напис «Діти» великими літерами на асфальті перед театром було видно навіть із супутників. Зараз люди намагаються евакуюватися. За 4 дні до авіаудару по театру в російських телеграм-каналах ширилися фейкові повідомлення. Мовляв, українські війська планують провокацію в будівлі драмтеатру, аби потім звинуватити в цьому Росію. Проте тепер усім достеменно відомо, це така тактика у росіян, яку вони застосовують постійно. А от як таке, після захоплення Маріуполя в приміщенні зруйнованого театру окупанти спеціально підготували картинку «Антураж». Привозили сюди журналістів і російських пропагандистів, і іноземних кореспондентів, лояльних до Кремля. Проводили так звані екскурсії. Це одежда українських воєнних, от вони передівалися. Не трогай руками, там закладка можна. Марні потуги російської пропаганди спростовують очевидці. Згадують, ворожі снаряди потрапили прямо у серце театру, у сцену. Просто втиснули потужний дах будівлі. Люди рятували один одного, як могли. Зі служебного входу услышав крики. По помощі жінки, я рванув туди, в підвал.
через плит. И одну женщину начал тянуть, раненая, тяжелая, слышу, вторая кричит. Я опять туда. И она: не бросай только меня тут, не бросай. Потом она говорит: найди мою дочку. В общем, нашел я дочку. Чудо какое-то. Дмитро дивом вижив у театрі, отримав контузію, знепритомнів. Після вибуху прокинувся в іншому місті. Пораненого його забрали знайомі. Він геть спростовує версію російської пропаганди, що театр ніби був військовим об'єктом. Там воєнні не прятались, а ну, говорять, що по драмтеатру іменно ударили із-за того, що там були воєнні, ну, українські. Нині Дмитро переїхав до Львова, будує своє життя заново. Як згадує про події 16 березня минулого року, то сам дивується, як вдалося вижити. Біду люди перечували за кілька днів. А скільки під завалами залишилося загиблих, цього ніхто достеменно не знає. Це було передбачуване, те, що сталося, тому що літак літав кожен день. Кожен день ми чули, що щось пролітає, і з дня на день воно могло статися і так. Якщо було там 600, то половина могла загинути, тому що я був не, ну, я думаю, що я був посередині, прям між ударами, і то я скажу, 3 дні без свідомості, я міг їх загинути. Знайдені тіла загиблих маріупольців окупанти у мішках вивозили за місто та скидали у братські могили. Як кажуть містяни, які лишилися в зруйнованому місті, навколо театру й досі чутно трупний запах. Люди стараються оминати цю колись улюблену усіма площу. Але на місці драмтеатру вже не може бути театру. Щоб там окупаційна влада не робила, це має бути меморіал. Нещодавно росіяни демонтували залишки театру, залишився лише фасад. Проте окупаційна влада навіть проводить концерти на площі біля театру. І виглядає це як знущання над пам'яттю загиблих. Вони там займаються 100% пропагандою і підтримкою окупаційної влади. Виступають для містян, даючи їм надію, що буде світле майбутнє, якого зараз немає і бути не може. Весь колектив театру розкидало по всьому світу. Хтось роз'їхався містами України, хтось вирушив шукати нової долі за кордон. Але частково маріупольська трупа відновила свою роботу в Ужгороді. Складно його назвати мені, як досліднику маріупольського театру, саме тим театром, який був до повномасштабного вторгнення. Це не той театр зовсім, хоча там і залишилися деякі актори з Маріуполя. Я знайду свій театр. Так я приїхала. І вона таки знайшла свій шлях. Акторка Анна Німаєр переїхала до Черкас. Тепер служить в музично-драматичному театрі. Її там прийняли. Про майбутнє Аня майже не думає, але, каже, не минає і дня без згадок про рідний Маріуполь. Сподівається, колись знову вийти на сцену перед маріупольцями. Але то вже буде зовсім інша сцена, зовсім інший театр. Єдине і безумовне – це буде український вільний Маріуполь. Геннадій Стамбула, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».